До 1030-ї річниці з Дня Хрещення Русі по всій Україні представники духовенства проводили молебні та різні святкові заходи. Зокрема, духовенство Закарпатської єпархії Української православної церкви Київського патріархату вирушило до пам'ятника князю Володимиру у Києві, щоб відслужити молебень за Україну. 28 липня цього року наші вірники закарпатські перебували в місті Києві з великотисячною кількістю людей, які під керівництвом і під головуванням Святішого Патріарха Філарета, президента України, вирушили від Володимирського кафедрального патріаршого собору до Володимирської гірки, де біля пам'ятника князю Володимиру служили молебень за Україну. Закарпатська єпархія вихідними також долучилася до святкування. Молебень розпочали з міста Ужгорода. З самого раненьку ми молимося на теренах нашої срібної землі. Розпочали молитву ми з міста Ужгород, так як це є столиця нашого Закарпаття. Все духовенство Закарпатської єпархії сьогодні приєдналося до цієї молитви. Молилися за мир та спокій на батьківщині і військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, і представники Національної гвардії України, і прикордонники. Була і силова підтримка. Силова підтримка в тому, що ми всі бачимо, що в нас є крепка, сильна армія, а ми хочемо показати, що ми молились і будемо молитися за єдність нашої держави, за мир та спокій у нашій країні, за наше військо, ось щоб жодна куля ворожа не доторкнулася до наших військовослужбовців. Також нагороди отримали прихожани, які протягом багатьох років допомагали розвитку Київського патріархату. Ми нагородили в першу чергу в Ужгороді народних депутатів України – Петьовку Василя Васильовича, Горвата Роберта Івановича і Лунченка Валерія Валерійовича. На завершення вірники потішили всіх присутніх виконанням святкових пісень. Біля скромень зоря на корону, місто помиється пекла звір.